Давай. Це та смерть, якій можна було запобігти. Будеш втикати, і в тебе щось прилетить. Підсек! Тихо! В твоїх очах помирають люди, це залишає на тобі шрам. Мій псевдо-панда. Я головний сержант медпункту одного з батальйонів бригади Любард. Мій псевдопримара, я медик, в основному медиваку, але іноді буває так, що і на кейс потраплю, і на сортувальний пункт, коротше, як повезе. І я, власне, в медпункті теж одного з батальйонів бригади Любард. Я все життя працюю медиком, то на приймальному пункті лікарні, то потім відкрив власну справу і займався реабілітацією. І це моє покликання. Круто. Ні, ну це прозвучало, правда, круто. В цивільному житті я була багато ким, насправді. Я якраз в січні 22-го року планувала, вже готувалася до вступу в Карпенка Карого. Знайшла прекрасний вірш Симоненка «Геростат» називається. І потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що це вірш про Путіна. Неочікувано. Почитайте хороший вірш. Почалась війна, я була в Польщі, я там продавала морозиво і каву. І потім поняла, що в Польщі ж сидіти не варіант, і повернулася і подумала, що щоб вступити у військо і стати медиком, треба медична освіта. І я, як відповідальна особа, пішла вчитися на медсестру в коледж медичний. І на другому році навчання я пішла у військо, бо я узнала, що можна і без освіти. Так що от я тут. Що найбільше подобається в службі, в роботі медика? Та насправді все подобається. Тут взагалі все гарно поставлено, зроблено для комфортної служби, умови і так далі. Тобто у тебе є ресурс, який ти можеш використовувати, головне, щоб тобі просто його постачали. І все. Я про медикаменти, персонал і техніку. Примаре, пам'ятаєш своє перше чергування? Це був кейсовак, медивак? Це був кейсивак. Це була одна з найскладніших насправді евакуацій, тому що я тоді була одна, і у мене було двоє важких поранених. Один був в стані майже геморагічного шоку, а інший мав велику площу опіків, більше ніж 20%. Відповідно, це обидва були червоні. І я була одненька, і коли людинка має опіки, вона дуже сильно кричить. Їй дуже сильно боляче, і там треба агресивно знеболювати таких поранених. І так як мені доводилося більше уваги приділяти саме тому, хто був в стані геморагічного шоку, тому що він хоч і не кричав, але він потребував насправді допомоги більш невідкладної, аніж той, хто був з опіками. То морально, коли ти ще нічого не бачив, ніде не був, працювати з такими пораненими, коли в тебе просто над вухом кричить поможи, будь ласка, я тебе прошу, але ти розумієш, що зараз ти мусиш приділити увагу саме пораненому з геморагічним шоком, це було дуже складно. І в цілому, одному працювати складно. Але вони живі, все добре. Ви відслідковуєте долю тих поранених, яких ви вивозите на кейсі, на медиваку? Насправді у нас просто немає часу, щоб з ними спілкуватися і їздити провідувати. Але нам дуже часто скидають відео від самих поранених або їхні родичі, пишуть повідомлення про те, що дякую, що ви врятували, дякую вам за евакуацію і тому подібне. Яку ситуацію або якого пораненого, так буде правильно запитати, ви не можете забути? Найскладніший випадок за час служби? Без позивних. Був дядько один. У нього були воспи нижньої кінцівки. І в нього була масивна кровотеча, що призвело до геморагічного шоку. І сталося так, що ще перебуваючи на позиції там, де він отримував першу домедичну допомогу, не докрутили турнікети.
І коли він вже потрапив спочатку на кейсивак, потім потрапив на медивак, типу, ми вже нічого не могли з ним зробити, на жаль, на той момент. І чому я не можу забути цього пораненого? Тому що це та смерть, якій можна було запобігти. А такі смерті є найважчими. У нас є навіть відео, так, з цієї евакуації. Давай! Де вони є? Де вони відповідають? Давай! Де ви? Та давай, блядь, Під'їхали до саму посадку, можна сказати. Метрів 50 його треба було тягнути з бліндажа, де він був в укритті. Уже був без свідомості. Ми з хлопцями його транспортували в дуже складних умовах. Реально. Слышишь? Давай этот, блядь. Пи***ц. Давай, пацаны, пожалуйста. Ух, тяжело. Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. В той момент ви розуміли, що йому вже не допомогти? Ні, звичайно. Навіть якщо ти це і розумієш, але ти все одно будеш пробувати врятувати. Робити максимально. Реанімаційні заходи якісь. Перевірку, переоцінку. Але я правильно розумію, що помилка була допущена ще на етапі домедичної допомоги з турнікетами? Ми цього ж знати не можемо достовірно. Хто в якому стані він був, в якому стані його знайшли, в якому стані взагалі все це відбувалося. Але, якщо слідувати алгоритму March, Pulse, яким ми користуємося, яким ми керуємося, то там літера М на першому місці саме через те, що від неї найбільша смертність. І тут саме той випадок, коли були уламкові поранення нижніх кінцівок, і, скоріше за все, він просто стік. Ще чуть-чуть. Давай. Добре. Ти тяни. Блядь. Ёбаный рот. Давай. Ми прагнемо ідеального накладання турнікета під час навчань. І це робиться задля того, щоб ми, окрім того, що ми зупиняємо кровотечу, ми не допускаємо повторної кровотечі за рахунок того, що ми правильно фіксуємо цей турнікет. І незрозуміло достовірно, на якому етапі сталося так, що ті турнікети перестали працювати, чи вони так типу і були накладені, чи під час транспортування так сталося. І ми ніколи, на жаль, не знаємо, коли виллється з пораненого остання крапля крові, що призведе уже до невідворотної смерті. Що, власне, і сталося в цьому випадку. Як часто ви зустрічаєтесь з тим, що турнікети або загалом ось цей алгоритм на етапі домедичної допомоги бійці якось помиляються, якісь етапи пропускають з тими ж турнікетами? Ми проводимо постійні навчання. У нас всі бійці мають рівень мінімум CLS, тобто рівень бійця-рятувальника. І на цьому рівні ти можеш давати таку розширену допомогу, тобто це не тільки контроль кровотечі, а ще і оцінка станів адекватна. Ось. І найбільше помилок насправді саме на догоспітальному етапі та на позиціях. І це нормально, це природньо. Типу, коли тебе намагаються вбити, ти зараз є ціллю для противника, то ти, звісно, будеш в стресі, можливо, ти і сам поранений, і тобі ще треба виконувати при цьому бойову задачу, да? Зважаючи на те, що в тебе ще й поранений є. Тому це абсолютно нормально, типу, що люди помиляються. І саме ось ці причини, типу, те, що ми на війні, люди, власне, внаслідок цього і помиляються. Але важливо, типу, що насправді у нас от є медик на штабі, який допомагає бійцям, які знаходяться саме от в місці події, саме надають цю першу домедичну допомогу. Вони керують, скеровують і підказують в якісь можливі там моменти, що
не поранений, а що боєць, який надає допомогу, він, можливо, пропустив. І завдяки такій комунікації, як ми кажемо на всіх навчаннях, комунікація вирішує майже всі питання. І от, власне, тому у нас сидить медик на штабі і, і робить цю роботу. Дуже-дуже важливу роботу. Ти згадала про вливання крові. Що донедавна, якщо я не помиляюсь, медики не так часто це робили. Це було заборонено. Та це і зараз заборонено. Ми про це не скажемо. Якщо ти не медичний персонал, то ти не маєш права працювати з трансфузією крові. Не лікар навіть, Так. отак. Переливання крові або елементів крові – це дуже потрібна річ, насправді, на позиціях, особливо з порушеною логістикою, коли не можна прямо зараз приїхати, забрати нашого пораненого, відвести його в лікарню, де там йому нададуть прям 5-зіркову допомогу, і ти скидаєш з дрона пакет з кров'ю, який можуть влити його побратими на позиції, знов-таки з координацією медика, який знаходиться на штабі постійно. І це, насправді дуже круто. І звучить, і по факту є. Тож це може врятувати прям серйозно. Тому що більшість поранень у нас від чого? Від того, що масивна кровотеча виникає. Втрачається рідина. Ми цю рідину можемо компенсувати прямо на позиції зараз. Це дуже класно. І що важливо? Не натрієм хлор, не фізрозчином, а саме кров. Тільки кров може замінити кров. А яку допомогу ви найчастіше можете надати на вашому етапі евакуації? От що робите ви? Я не знаю. Катетери ставити, крапельниці, мішок амбу. З чим найчастіше працюєте? Це насправді грустна тема, тому що є така штука, як сортувальні пункти. Це позиція, де сидить медик, досить близько до лінії бойового зіткнення. І, відповідно, коли боєць отримує поранення, його переміщують, або він сам переміщується в цей сортувальний пункт. Там, де сидять медики. Медики з кров'ю, з киснем, з препаратами. І оці медики, ми їх дуже любимо, але, вони забирають у нас роботу, понімаєте? Вони там і дадуть всі препарати, що необхідно, навіть там нагодують, зроблять там найменші перев'язочки і дуже потурбуються про кожного пораненого. І, відповідно, зараз у нас здебільшого робота виглядає як просто таксі. Тобто ми просто забрали пораненого, такі дружище, як ти? Він каже, все нормально, я держусь, я їду домой, уху, і дуже радіє. Ми з ним поспілкувалися, там, можливо, дали якийсь препарат, якщо вже підійшов час до додаткового його введення. Подивилися, там, чи він не тече, чи там з ним все окей, та й просто сидимо, спілкуємося. А от раніше, рік назад, оце, звісно, це був нон-стоп постійний, коли багато поранених, у нас не було на той момент сортувальних пунктів, і здебільшого це все лягало на роботу медеваку, тому що в кейс-евакуації працювати, от саме на новаторі, який тоді у нас був, на колісній техніці, там тебе дуже сильно кидає. Тобто ти там не можеш особливо нічого зробити, і це там МА, тобто масивні кровотечі і дихання. От панда не дасть збрехати. А вже на медевації відбувалася основна робота, тобто абсолютно все, що зараз роблять на сортувальних пунктах. Бусинки, зайенькі. Я почти щиро це кажу. Виріште, пожалуйста. То раніше весь спектр допомоги, що прям, я можу навіть так сказати, те, що ми вивчали, майже все на той момент ми використовували на медевації. Тобто, включно з якимись там просунутими процедурами, ми навіть один раз ставили сечовий катетер. Я цим дуже пишаюсь. У нас є ще одне відео з важким 300-м, важким пораненим. Примара, це трапилось на твоєму чергуванні. Розкажи, будь ласка, що ви робите про поранення цього бійця, з чим вам довелося зіткнутися? Мужчина, у якого було поранення грудної клітки, і також були ще оспи ніг. І що? Насправді тримався він дуже молодцем, ми йому наклеїли оклюзійну наліпку, але там була така спорна
суперечлива ділянка, де було розміщене поранення, тому що це уже ми розуміємо, що це грудна порожнина, і відповідно тампонувати в грудній порожнині, крінге. А ще був нюанс, що з того поранення дуже інтенсивно витікала кров. І відповідно ми прийняли рішення, що ми все-таки використаємо оклюзійну наліпку без застосування тампонування. Просто час від часу ми цю наліпку заміняли. Таке рішення було прийнято, зважаючи на те, що нам не було так багато їхати до стабілізаційного пункту. Відповідно, ми могли прийняти таке рішення. Давай, загружай! Вперед, вперед! Стій! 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 Йо! Просто вблизі. Операція. Не хочете нас? Давай, ще трошки, ще трошки. Підніми, підніми. Міша, підніми тут. Сідай наперед. Все, сідай. Міша, випивуй. Сідай на коліс, не знаю. Що ти? Як поволі? Ситуація 89, 90. Давай мою масочку. Давай поміняємось місцями. Дихай через масочку. Припідніміть голову. Що? 5 хвилин. Плюс. Дякую, Зіки. Тільки додала. Дай мені оцю ручку. Так. А ви прикріпіть, будь ласка, поцілуйте. Витягни повністю ручку. Так, супер. Так, на контроль. Виводіть. Чуть-чуть хочу від себе. Друже, наскільки ти болить? Від 1 до 10. Більшість. Давай ми 10% вам Давай. Дядько, взагалі ти мені Будь ласка. Давай, раз, два, три. Подихай. Ось, молодець. Я не говорю декілька було. Дуже гарно тримається. Сказала мені. Я маю стоїть, Що це? зафіксую. Голку кидаю на підлогу. Ми можемо їхати. Їдемо. Ведеш попереду? Бистро. Тут ми даємо йому ще, окрім того, що там накладаємо оклюзійну наліпку, ми даємо йому ще препарати. І деякі препарати вони можуть викликати нудоту, запаморочення. І, власне, один із препаратів так і вплинув на нього. Це як нормальна реакція в цілому. Більшість поранених, яким ми даємо такий препарат, їх нудить. Або просто нудить, або вони прям, демонстративно нудяться. То в цьому випадку ми йому потім просто дали, препарат, який забирає цей симптом, і все окей. Зараз у нас 6:40. Тобі не холодно, дружище? Нормально? Точно?
кстати, вообще в целом не дошли. Добре. Ну так так, що от прям чувствуєш, що будеш ригати з часом, чи ні? Ні? Може бути. Якщо хочеш ригати, кажи. Прям тебе я там пакетики пишу. На твою третю візитку буде. Я не пам'ятаю, що. Друже, та відкуди до такого мені зовсім все. Це вазелін теж підпало. Що? Даю? Швидше, швидше, швидше. Нічого, нічого. Матвій, трошки повільніше. Окрім того, що ми працювали з пораненням грудної клітки, ми також забезпечили венозний доступ, надали медикаментозну терапію. Він там почав блювати через певні медикаменти. Це це нормально. Іноді таке буває, але ми потім і від нудоти дали препарати. Та й все. Дали йому кисень, поки він не блював, він дихав киснем. Зважаючи, що в нього було поранення грудної клітки, у нього, коли ми зняли йому показники сатурації, у нього була сатурація понижена, бо дирка в грудях. Це іноді так стається. І, відповідно, ми через це й дали йому кисень. Візьміть фольгу. Візьміть фольгу, розділіть на каталці, бо він весь в крові. Так, давай. Рівно, рівно лежить на каталці. Треба там йому тримати. Сонце, ляж на спину. Ляж на спину. Як би ви оцінили його стан на вашому етапі? Він був червоним, важким. Поранення грудної клітки – це в цілому означає, що він є червоним. І яка його доля наразі? Продовжує лікування. З ним все гаразд? Да. Чудово. Розкажіть, як часто вам доводиться приймати якісь дуже швидкі рішення, коли немає часу особливо обдумувати ваші подальші дії? Завжди. Завжди. Максимально швидко. У тебе є алгоритм, ти по ньому визобрено штудуєш. Все. Краще не зовсім вірно, але швидко, чи обдумати усі можливі варіанти і після того надати максимально правильну допомогу? Та в будь-якому випадку виходить і швидко, і правильно. Там ліворуч, праворуч у тебе просто немає варіацій. Накласти турнікет максимально високо, максимально туго. Накласти контрольовано 5-8 см, 4 пальці поклав. Тут Не надо. поняв. Тут все дуже просто. Насправді, коли ми говоримо суто про швидкі рішення, які необхідні для того, щоб врятувати життя в перші моменти після поранення, то дійсно там думати не треба, там просто треба періодично і постійно тренуватися, і тоді воно все буде, ось тут на кінчиках пальців у тебе зберігатися, і ти швидко це зможеш зробити. А вже на роботі медеваку, наприклад, буває таке, що ми прям зупиняємося, стаємо, дивимося один на одного, такі, так, подожди. Може статися так, що ми, наприклад, чи щось починаємо вже, запутуватися. Теж у нас важкий якийсь поранений, наприклад, ми йому лємо кров, і нам необхідно це все робити швидко, і ми хочемо зробити ще це, а нам ще треба ото взяти, а то треба ще полежити, і починається отаке.
І, типу, в такі моменти, коли я, наприклад, помітила, що, наприклад, панда так починає себе вести, я кажу, так, панда, стоять. Що ми зараз робимо? Кажу, ти от держиш там, наприклад, підігрівач для крові, ти зараз маєш підключити кров до підігрівача. Плюс. Я теж проговорюю вслух, що я маю зараз зробити. Наприклад, я маю набрати кальцій. Плюс. І от таким чином, тобто ми іноді навіть зупиняємося, навіть коли це якийсь важкий поранений, який потребує ніби невідкладної допомоги, але щоб не було якогось хаосу, не було зайвих рухів, іноді варто зупинитися, подумати пару секунд і потім уже робити. Наскільки важлива ось ця робота команди? І чи бували випадки, коли хтось з вашої команди піймав ступор, заціпенів і не знав, що робити, як допомогти? Ну, у мене не було. Тому що якщо ти, от, наприклад, на кейсі, ти будеш втикати, і в тебе щось прилетить. Тобто ти приїхав, швидко зробив, поїхав. Немає часу заходити в ступор. На модиваку, я думаю, так само. Ні, ну я словила. І опять-таки це теж окей, типу, іноді ми можемо спіймати якийсь ступор. Це типу як нормальна реакція нашого організму на стрес. Але нам важливо, якщо ми бачимо, наприклад, побратима нашого в такому стані, допомогти йому з нього вийти. Тому що одне діло, коли це на медиваці стається, да, коли там нам загрожує щось, якась стволка, FPV, там, типа, очень не сильно. А коли ми знаходимося на позиції десь, там, де ми є ціллю для ворога, то необхідно підтримати свого побратима, не залишати його в цьому стані. Це насправді дуже велика проблема і дуже часта проблема. Хочу підкреслити, що прямо почитайте, дізнайтеся більше про те, як допомогти людині, яка спіймала ступор або почала якось агресивно реагувати, це теж така реакція на стрес, або почала, наприклад, втікати. Дізнайтеся про це обов'язково. Які найскладніші поранення, з якими вам доводилось працювати, якщо пам'ятаєте конкретні випадки? Найскладніше для мене це були ампутації кінцівок. Це апріорі дуже складний стан, коли ти вже втрачаєш, точно втрачаєш велику кількість крові, і вже стан нашого пораненого важкий в будь-якому випадку. Найскладніше поранення для мене було подвійна ампутація нижніх кінцівок, уламкові грудної клітки і обличчя. Було прям тяжко з ним. Ми його евакуйовували дуже довго і нудно, і пішки тоді треба було до точки евакуації його дотягнути. Було прям складно. Ми тоді ще полонених підів змусили тягнути нашого пораненого. І чим все закінчилось? Все добре. Все добре закінчилось. Він живий, так. Подальшу долю не знаю, але знаю, що він вижив після того. Важко було працювати з тими двома першими пораненими, як я вже казала. Також було важко, коли наш побратим отримав кульове в черевно-грудну порожнину. Ми на той момент ще не розуміли, куди там саме воно потрапило. І коли ти таке бачиш, воно складне в плані того, що ти не часто його зустрічаєш, такі поранення. І це тебе також трошечки, ти звик, що там, не знаю, кінцівки, там ВОСПи, якісь турнікети, зараз конверсію зроблю, все буде супер, а тут ні. І тут треба було, трошечки постоять, подумати, вспомнити, що ми маємо з тим робити, тому що там, і локація цього поранення була, така, незрозуміла. І стан у пораненого такий вже був, що йому треба було лити кров. Що ми, власне, зробили, і це ми йому поставили сечовий катетер. Ви так натхненно про все це розповідаєте, хоча всі ми прекрасно розуміємо, що це доволі складно. Фізично складно загалом перебувати на війні, але, зокрема, те, що ви робите, це ще й дуже складно емоційно. Як ви з цим справляєтесь? Що вас мотивує, надихає? Мене дуже надихає, коли поранені тобі пишуть, такі, типи, дякую, я вас люблю, Особливо, коли пише типи, дякую, а ти дівчина. В цей момент то взагалі не важливо, тому що, ти бачиш цю вдячність, що ти бачив цю людину в стані, який загрожував її життю,
а потім вона тобі пише там з сердечками всякими, типу дякую, то оце, напевно, найбільше мотивує. У нас є ще одне відео з евакуацією вашого побратима, з яким вашого водія, так, безпосередньо. Скажи, будь ласка, перед тим, як ми подивимось його, чи загалом, коли ви приїжджаєте на евакуацію до людей, яких ви знаєте особисто, з якими ви живете, чи емоційно це якось відображається на вас? Надаємо допомогу всім однаково, старанно, намагаючись врятувати життя. Якщо це твій побратим, то, звичайно, це емоційно складніше. Але принцип такий самий, ми всі одна сім'я тут в підрозділі, і різниці великої немає. Гаразд, давай подивимось відео. Розкажіть про характер поранення, що робили, і ну, як він зараз себе почуває. Підсітка! Тихо! Що з тобою? Забирайте його, бистро! На носілки! На носілки! На носілки! Підставте носілки, скоро! Тихо, тихо, тихо! Чекай! Тихо! Тихо, тихо! Тихо! Давай, давай, давай! Почекай, блядь! Йо... Давайте поки не гуляємо. Зараз! Минута! Турнікет накидаємо все. Пальчики хто може відсвітка! Лежіть, по мене нога, я не знаю, не можу! Давайте, пробуємо тянути. Давай! Давай! Стоп, чекай. Затягни. Ногу візьми. Чекай, хай затягне нормально. Я кончина чув. Тихо, тихо, це добре. Так, берем! Берем! Нога! Тянем! Давай! Давай! Сюда! Я взяв! Так! Є? Куди нам їхати? Друже, сідайте! Давай! Коротше, за нами! Давай! Побіг! Я ще почув, що ми... Максим, що там? Це перелом. Це перелом, я не бачу, чи є масівка, не знаю. Ні. Перелом стегнової кістки. Та його швиденько, на щастя, це вже відбулося, коли кейс приїхав на точку назад. І був медевак на місці, тобто його відразу забрали і евакуювали. Зараз з ним все добре, він вже більш-менш ходить. Скоро повернеться в стрій. Ну також водія нашого тоді теж трошечки коснуло, але хвалить Бога, там, типу, легесенькі опіки, там щось поцарапався. З попереку. З попереку, так. То він швиденько відновився. Що ви хотіли б, аби цивільні більше розуміли про вашу роботу? Просто в мене є, була подружка, типу, з якою я перестала спілкуватися, тому що їй на мене коротше, типу, ну, що я тут, там, типу, вона така, я кажу, от, типу, здавали кров, коротше, для мальчика 2006 року народження, типу, в нього ампутація, типу, на позиції сталася, ампутували ногу ще на стабі, типу, другу, і кажу, типу, що він не вижив, і, типу, вона там щось відключилася случайно, типу, і я чула, що, типу, вона реагує на мій діалог, тобто вона чула все, що я їй сказала. Вона мене перенабирає, блядь, цей таксіст тупо став за 500 метрів далі, аніж, блядь, я визвала, аніж я поставила точку. Я в той момент просто усвідомила, типу, ну, що чоловіку просто похуй. Типу, вона розказує, типу, що там, ну, війна – це круто, типу, я хочу пойти воювати, типу, просто тому, що це круто. Просто тому, що це круто. Війна – це взагалі не круто. Війна страшна штука, коли ти прям бачиш, типу, що ну, на твоїх очах помирають люди, це залишає на тобі шрам. Безумовно. І це також надає цієї мотивації рухатися далі. І я просто хочу, щоб люди не романтизували війну. Це страшно, це неправильно. Цього не має взагалі бути. Типу, просто чогось люди дураки. От і все. Як організм,
як Homo sapiens, то да. Війна не класно, але це найкраще місце, де ви зараз можете опинитися. Тут вам, як би це дивно не прозвучало, морально буде жити легше. Тому що ви будете робити максимум, що ви можете зробити. Про нашу роботу цивільні мають знати, що якщо вони доєднаються до війська, отримають висококваліфіковану допомогу на всіх етапах лікування. І що насправді вам не треба медична освіта для того, щоб стати медиком у війську. Що ви мрієте або чим ви займатиметесь відразу після завершення війни? Люди кажуть, святкуватимуть. Про що мрієте і чим займатиметесь ви, як медики, відразу після завершення війни? Ну, в першу чергу, це не буде свято насправді, тому що дуже і дуже гідних людей полягло під час цієї війни. І це буде перш за все день пам'яті, день вшанування їхнього внеску у цю війну, у нашу перемогу, хочеться вірити. Тому про свято, ну ні, святкувати точно не вдасться. А потім в Африку до популяції. Долучайтесь до 20-ї бригади Любарт, ставайте медиками, ми вас всьому тут навчимо. Не обов'язково мати медичну освіту. Ви зможете надавати допомогу бійцям на полі бою, на всіх етапах евакуації. І рятувати життя. Класно, так.